Альпаки Піско і Чуї цей спекотний день розважають дітей на приватній вечірці, купаючись у надувному басейні. Їх власниця Андреа Діас виросла в Перу, де цих тварин іноді заводять як домашніх улюбленців. Коли вона переїхала до Сполучених Штатів, то зрозуміла, що не хоче відмовлятися від своїх традицій. Ці двоє живуть зі мною у моєму будинку. Я їх завела як просто домашніх тварин. Вони нічого не мали робити. Але потім стався ковід і все змінилося. Я долучилася до шкільних парадів, які організовували вчителі для дітей, які застрягли вдома. Після першого успішного заходу у Піску і Чуї фактично з'явилась робота. Їх почали запрошувати погратися в часи ізоляції. Втім, як каже Андреа, їхня справа почалася ще раніше – у ресторані, де підробляла дівчина. Я побачила, що на логотипі у цього кафе чи то лама, чи то альпака, і я тоді поговорила із його власником і якось сказала, було б круто, аби можна було замовити альпаку на якесь свято або щось таке. Він сказав, що це класна ідея, і ніхто цього в місті не робить. Я тоді сказала, що можу взяти парочку, адже знаю, як за ними доглядати. Альпаки надзвичайно доброзичливі, не б'ються, не кусаються і, найголовніше, не плюються. Андреа приводила їх до ресторану пару разів на тиждень. Альпаки такі милі і пухнасті, люди просто обожнюють їх. Відвідувачі чудово на них реагували. Діти їх люблять, тож до нас приходять цілими сім'ями. Я тут перший раз і перший раз з альпакою. Я їх ніколи в житті не бачила. Вони такі милі. Діас каже, що ці двоє мають абсолютно різний характер. Піско, наприклад, більш примхлива і цікавиться усім, а у Чуї більш спокійна і сором'язлива. Я не очікувала побачити тут альпак. Це чудово. Вони чарівні, такі милі. Я дійсно вражена. Альпаки відомі своєю шерстю, яка вважається однією з найтепліших і дозволяє тваринам відчувати себе комфортно в холодному гірському кліматі у рідних Андах. Тварини ці не дешеві – від 1 до 3 тисяч доларів. Недешево їх і утримувати, якщо, як Андреа, не вмієш усе робити сам. Якщо у вас немає знань з догляду, поголити, підстригти нігті, зробити їм необхідні уколи – все це може вдарити по кишені. Те ж саме, що водити свого собаку до ветеринара. Ціни високі. Я ж все роблю сама. У штаті Вірджинія, де живе Андреа Діас, альпаки вважаються домашніми тваринами. Тож жодних спеціальних документів або ліцензій на їх утримання вдома не потрібно. Юрій Мамон, Голос Америки.